клініко-діагностичну лабораторію такого рівня у державному медичному закладі на Житомирщині відкривають вперше. З обласного бюджету на ремонт цих приміщень було виділено 1,5 мільйона гривень. Якщо говорити про державний бюджет, то це 2,5 мільйони. Державний бюджет частково обласний. Це була субвенція для придбання цього обладнання. Пріоритетом при оновленні лабораторії було сучасне лабораторне обладнання. Аналізатори нового покоління закритого типу, розраховані на проведення широкого спектру аналізів. Здесь можно производить 59 тестов, которые включают онкомаркеры, инфекционную панель, вирусную панель, репродуктивную панель, тиреоидную панель, также диагностика анемии. Результат минимум в зависимости от тест-системы выдается через 15-30 минут. В данный момент мы здесь определяем онкомаркер, простатоспецифический антиген. Гематологічний аналізатор за кілька секунд видає результат за показниками, які дають повну картину крові. 20 показників гематологічних і виконує 80 зразків за годину. Показателі лейкоцитів, еритроцитів, гемоглобіна, показателі тромбоцитів і також 3 гістограми. Допомагає постановці діагнозу для гематологічних хворих. 5 відділів лабораторії, у тому числі імунологічний та бактеріологічний, сучасна апаратура забезпечують широкі можливості, оперативність та точність проведення діагностики. Це запорука ефективної роботи медичного закладу третього рівня, зазначає головний лікар. Забезпечить нам роботу в такому ключі, щоб наші пацієнти отримали максимум за дуже невеликий проміжок часу. Цього ж дня в обласній лікарні також урочисто відкрили науково-практичний центр, де будуть підвищувати свою кваліфікацію лікарі.